Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таке. Зірковий телеведучий, активний лектор тренінгів з телемайстерності Григорій Решетник розкриває секрети свого феномену. Одна із найпопулярніших актрис українського простору Ольга Сумська розповідає про зйомки нового серіалу «Спокуса» і свій ритм життя, а також зіркова мама Альоша. Його неповторна харизма та особлива манера ведення різноманітних заходів підкорює серця жінок. У чому особливість Григорія як ведучого, почуємо прямо зараз. Ви викладаєте уроки для ведучих майбутніх. Так. Чим для вас є ці уроки і як ви викладаєте їх загалом? Ви знаєте, по-перше, це 10-річний досвід роботи. По-друге, в мене є червоний диплом Інституту кіно і телебачення за спеціальністю диктор та ведучий телепрограм, тому я можу собі дозволити і маю це зробити. Я один з небагатьох дипломованих українських телевізійників, телеведучих. В чому ваш секрет як ведучого? Секрет в тому, що я намагаюся залишатися самим собою, нікого не пародіювати. Звичайно, щодня працювати над собою, але найголовніше – це бути органічним. І часто мене запитують, чи як ви все поєднуєте. Найголовніше бажання. Дуже люблю свою родину, дуже люблю професію, найголовніше – вміти все поєднувати. Яка атмосфера на церемонії «Віва»? Супер! Я обожнюю «Віва», обожнюю редакцію. Це найкрутіший журнал України, тому сьогодні неймовірний вечір. В чому ви сьогодні одягнені? Від кого? Тут все по-багатому. Дуже дорого, не хочу говорити. Навіщо засмучувати моїх колег? Але я гідний того, я люблю гарно вдягатися. Народна артистка України Ольга Сумська має достатньо насичений ритм життя. На чим працює зірка, дивіться зараз. Як вам сама атмосфера на церемонії? На красній дорожці. Атмосфера чудова, урочиста. Давно не було церемонії саме в Палаці України. І от нарешті. Ну, єдине, туга за тим, що відбувається в країні. Але сьогодні ми вшануємо наших українських воїнів, наших захисників. Довго ви збиралися на цю церемонію? Недовго, тому що їхала зі знімального майданчика. Знімаємо новий серіал для наших глядачів. Він має назву «Спокуса». Тому я прямо зі зйомок сюди на червону доріжку. Та у вас насичені графіки зйомок. Як ви все це фізично витримуєте загалом? Мій ритм, я вже втягнулася. І без цього ритму не уявляю свого життя, чесно. Ви дуже красиво виглядаєте. Який обов'язковий атрибут вашого ранку? Як ви починаєте ранок? Мені здається, ранок треба починати з доброго слова своїм близьким. Подякувати Богу за те, що Він дарує ще один день. І взагалі всім треба дякувати. От з подяки я починаю день. Я мамі телефоную, я обнімаю чоловіка, я цілую свою доньку, телефоную своїм близьким. І це є щастя. Чи дотримуєтесь ви дієти? О! Це дуже актуальна тема. Головна дієта – це робота. Якщо є робота, вона стимулює, і ти в хорошій формі. Який основний меседж вашого життя? Творити, аби бути в хорошій формі і насичувати свою душу новими барвами мистецтва. Мама року за версією журналу «Віва» Альоша невимушено та лайтово ділиться своїм насиченим життям. Альоша, нещодавно ви в Фейсбуці запустили конкурс вокальний, де кожен бажаючий міг взяти участь, а також виграти від вас сюрприз. Що це за сюрприз і як успіхи цього конкурсу? Конкурс завершився вже і є в нас переможці, і переможців не один, як ми планували. Тому що в нас приймали участь і діти, і дорослі, і в нас є переможці серед дітей, серед дорослих, є найкращий кавер, є найкращий бенд і так далі. У нас є багато там категорій вже. От, головний приз виграла Настя Багінська, яка є дівчинкою маленькою, яка приймала участь у «Голос діти» і знімалася в моєму кліпі. Я розумію, що будуть казати, а це тому, що вона там її знає, і знімалася. Ні, це просто вона є найкращою серед дітей, це правда. На кожному світському заході ви з'являєтесь в неймовірних вбраннях. Хто є дизайнером вашого одягу і чи ви самі обираєте собі одяг? Ну, ми дизайнеримо разом з нашим стилістом Ольгою Іпатовою, тому ось можете оцінювати наші старання. На чим працюєте зараз? Ой, в нас зараз нові пісні, ви можете також слідкувати в соцмережах. Ми випустили вже дві прем'єри і наступного четверга ще одна прем'єра буде. Далі буде новий сингл з кліпом і альбом.
Зіркове життя завжди забарвлене та непередбачуване. Сподіваємося, що ви почерпнули лише найкращу та найактуальнішу інформацію із життя українського шоу-бізнесу. У наступному випуску дивіться бесіду з одним із ведучих конкурсу Євробачення – Олександром Скічком, який додасть вам позитивної енергії та розкриє секрети цього конкурсу.